Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі Футбол Сан. Презентую враження про матч 23-го туру УПЛ 2023-24 Кривбас Кривий Ріг Ворскла Полтава, у якому з урахуванням Динамо ЛНЗ 1-1 господарі поля можуть відірватися від киян на 4 очки. І команда Юрія Вернедуба цілком могла повести на 15-й хвилині, коли захист Ворскли проспав ривок понедільника з центра поля, коли йому на хітою пішов закид, але голкіпер полтавської команди Ісенко в останній момент коліном завадив м'ячу після удару з межкарного майданчику залетіти в дальній кут своїх воріт. Втім, господарі поля продовжували атакувати і після того, як змарнували парочку небезпечних моментів, простріл Кожушка з лівого краю в центр штрафної потрапив у руку захисника Ворскли, що стелився у підкаті. Пенальті чітко реалізував гравець збірної Нігеру Даніель Соса. 1-0, 22 хвилина. Але чим подобається Ворскла, це тим, що вміє вичікувати свій момент. А коли він, момент, з'являється, то його реалізовувати. Як це сталося на 30-й хвилині, коли Руслан Степанюк скористався безладом в захисті Кривбасу, увірвався по лівому краю в штрафну суперників та майстерно, м'яко так, прокинув м'яч повз голкіпера Маханькова в дальній кут. 1-1. По перерві футболістам Кривбасу двічі відверто не пощастило, коли двічі поцілили в протилежні стійки воріт. Спочатку понедільник на перших хвилинах ударом головою не оформив дубль, а після години гри Хомчиновський, здавалося, замикав простріл вздовж воріт уже напевно, бо голкіпера перед ним не було. Але Корнієнко став на заваді і кулястий від його ноги влучив у ліву стійку воріт Ворскли. Кривбас грав першим номером, багато атакував, але все марно. Ворскла більше уваги приділяла захисту, терпіла, але свої моменти також мала. Той же Степанюк ударом головою міг принести гостям перемогу, але 1-1. Що означає, Кривбасу вдалося відірватися від киян, але на 2 очки, а не 4. Зараз маємо Шахтар 49, Кривбас 47, Динамо Київ 45, Дніпро 1-42. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.